В ефірі «Ера будівництва» – путівник кожного, хто хотів би придбати житло в столиці на первинному ринку. Ми знаємо про об'єкти, які тільки починають зводитися, і про житло у вже зданих в експлуатації будинках. Тому приєднуйтесь і обирайте разом з нами. Владислав свій вибір вже зробив. Він прийшов до відділу продажу «Київміськбуду» за консультацією з приводу квартири в новому об'єкті, який щойно надійшов у продаж. Первинний ринок цікавить Владислава з багатьох причин, серед яких і те, що інвестує таким чином вже не вперше. Первинний ринок, все-таки я перший власник і в будь-якому чині я уникаю якихось ризиків з підставою тих чи інших людей. Знаєте, і плюс, квартири на первинному ринку набагато дешевші, аніж аналогічні на вторинному ринку. І це вже не перша купівля в Київміськбуді, ми вже мали справу з нею багато років. У мене доволі приємні враження від того, наскільки вони професійно виконують свої обов'язки. Увесь час, котрий я купував квартири, це не перше буде придбання, купувався на первинному ринку. І виключно компанія «Київміськбуд», вона державна компанія з гарною репутацією. Чоловіка зацікавив будинок по вулиці Горлівській у Києві. Інвестор підійшов до вибору дуже прагматично. Зокрема, вже зараз прораховує, скільки обійдеться утримання нового житла. Ну, по-перше, я знаходжуся і мешкаю сам в Дарницькому районі. Мене саме цікавий цей район. Доволі такі цікаві бюджетні ціни на даний момент. Плюс дуже вдале планування квартир згідно з сучасними цінами на ЖКХ. Я рахую, що це досить оптимальний варіант. По-перше, невелика площа квартири і витрати щомісячні не будуть такі вже ж доволі великі. Тож, як бачимо, інвестори шукають помешкання невеликої площі не лише тому, що купівля квартири обійдеться дешевше, але і її утримання. Будівельники враховують це в своїх проєктах. Будинок на Горлівській фахівець відділу продажу «Київміськбуду» Крістіна Приходько називає бюджетним варіантом. Дарницький район. На пересечении улицы Харьковское шоссе, Армянское, Горловское, недалеко от проспекта Бажана, будет стоять большой 26-этажный дом с очень большим количеством квартир и достаточным выбором однокомнатных, двухкомнатных и трехкомнатных квартир. Однокомнатных квартир от 30 метров до 46 метров, да, то есть большой спектр. Их, повторюсь, 30, 31, 44, 45, 46. Двухкомнатные квартиры 57, 54 и 53 метров. И трехкомнатная квартира 76 метров. На последних и предпоследних этажах двухуровневые квартиры с интересными планировками. Протягом 4 днів із виходу об'єкту в продаж інвестори розкупили близько 15 квартир. Але це далеко не єдина новинка від «Київміськбуду». Вулиця Панельна – теж лівий берег столиці. Будуть стояти дві свічки 25-етажні. Якщо ми подивимося на карту, то це дійсно в нескольких хвилинах ходьби від лінії Дніпра і в хвилинах 10-15 від метро «Лівобережне». Дом бюджетного характера, потому что в нем есть только однокомнатные и двухкомнатные квартиры, трехкомнатных по плану нету, но это свечки всегда пользуются популярностью. И очень интересные планировки, у нас таких домов не было, они также маленькие, однокомнатные от 42 до 53, двухкомнатные 60-67, то есть тоже небольшие квартиры с большими широкими окнами. У наступних выпусках мы розкажемо і про інші об'єкти, будівництво котрих стартувало у Києві. Ну а поки що маємо новину для людей, які не можуть чекати, поки дім збудується і шукають житло у зведеному будинку. Є готові об'єкти, які ми в минулому році ввели в експлуатацію, там ще є достатня кількість готових квартир. Ми зберегли систему знижок. От, не дивлячись на те, що умови ринку нерухомості змінилися, ціни пішли вгору, і будинки введені в експлуатацію,
були збережені знижки до 30%, це якщо ми говоримо про позняки, на об'єкт, який будується, і знижки до 27% на готові об'єкти, які вже побудовані. Далі буде. Ми готуємо нову інформацію щодо об'єктів, які зводяться. Приєднуйтесь до «Ери будівництва» кожного понеділка, середи і п'ятниці на телеканалі «Ера».